Святковим сюрпризом для хмельничан став звичайний тролейбус Дніпро. Для того, щоб прикрасити цей транспортний засіб, водію знадобилося декілька днів. Ніна Матвійчук працює за кермом тролейбуса понад 3 десятиліття. Ідея прикрашати рогату машину виникла 5 років тому. Зробити з тролейбуса новорічну іграшку запропонувала сама водій. Люди вдячні виходять і радуються, і діти так само. Ну, а є такі люди, що висловлюють свою думку зовсім по своїх думках, так як вони це оцінюють. Приємно керувати, тому що люди виходять і всі радісні, і самі для себе так приємно. Ну і приємно то, що свята наступають такі, які більше всього чекають маленькі діти таких свят. У салоні електричної машини можна побачити кульки, дощик та різдвяні зіроньки. Пасажирам таке оформлення дуже подобається. Настільки подобається, прямо навіть як сказка. І хто не є, особливо з дітьми, ніяких сліз, ніяких цих. Дуже приємно, дуже красиво. Праздничне настроєння одразу піднімається. От. Подобається, звичайно, підніме настрій для всіх людей. Гарно зробили. Можна празднувати тут. Ділиться враженнями і кондуктор новорічного тролейбуса. Пасажири задовільнені нашим тролейбусом, водієм, що водій так постарався украсити тролейбус. За проїзд її гарно сплочують. Ну, всі задовільнені нашим тролейбусом. Новорічний тролейбус курсуватиме Хмельницьким до закінчення Різдвяних свят. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук. До інформаційного випуску.